Подружжя Володимир і Наталія Сапи сьомий місяць проживають у Запоріжжі. Їх прихистили у хостелі нефроцентру. У рідному селі на окупованій території залишилася донька з онукою. Кажуть, дівчинка цьогоріч пішла до першого класу в окупованій Василівці. Там дітей навчають за російською програмою. Коли пішли за те, що ставлять умови. Або ти віддаєш дитину в школу, або перший раз тебе предупреждають, вторий раз 40 тисяч рублів штрафу, на третій раз просто забирають дітей в інтернат, а батьків лишають родительських прав. Возять своєю машиною, стоять, ждуть під школою, поки не закінчиться урок, і щоб, ну, якщо бомбити почнуть, ну, забирають. Да. Подібні погрози з боку росіян чують і батьки школярів в окупованому Дніпрорудному. Приходять по дворам. Можна так сказати, не підете, лишимо родительських прав. У Мелітополі окупанти намагаються відновити навчання у 14 школах. Навчальні заклади повноцінно не працюють. Замість вчителів здебільшого навчають дітей технічні працівники, каже міський голова Іван Федоров. Там не викладаються предмети, там лише звучить гімн Росії. І там, наприклад, секретар викладає у начальних класів. Завхоз викладає у начальних класів. Прибиральницю зараз призначили, щоб вона викладала уроки трудів. Тому в них страшний дефіцит вчителів, тому що наші вчителі героїчно не погодилися колаборувати. Тому навчального процесу, як такового, на тимчасово окупованих територіях немає. Із 2900 співробітників освіти на бік окупантів перейшло 280. Але здебільшого це не вчителі, а технічні працівники управління освіти. З іншого боку, ми організували онлайн-навчання в усіх наших школах, і сьогодні 14 тисяч наших учнів навчаються в наших мелітопольських українських школах. Близько 17% школярів навчаються за російською програмою у Бердянську, говорить начальниця Бердянської міської військової адміністрації Вікторія Галіціна. Дітей майже щодня викликають до кабінету директора на розмову. У такий спосіб окупанти шукають проукраїнсько налаштованих. У нас на сьогодні 18 тисяч між 3 і 15. Вони відкриють, працюють на російською програмою. Навчаються, за нашими даними, 1700 кожен день, перші 15-20 хвилин до першого урока проводиться політінформація, так два. Питують ще на тему, мабуть, діти знають, хто з їх знайомих вчаться за українською програмою онлайн у Бердянську. Вшукують їх речі і телефони. У Бердянську з 733 вчителів 97 пішли на співпрацю з окупантами. Через кадрову нестачу російська влада залучила до роботи у школі й вчителів з тимчасово окупованого Маріуполя, зазначила Вікторія Галіціна. Дар'я Пасічник, Ольга Ларіонова, Альона Наталуха, Андрій Варіонов. Суспільне новини, Запоріжжя.